Добрий вечір. Ми у прямому ефірі, і я запрошую вас під абажур. Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви бібліотеки? Хтось скаже так, хтось скаже ні. Навіщо? Я сиджу вдома за комп'ютером, зараз є електронні книжки, собі заходиш, читаєш будь-яку книжечку, або ще по-інакшому, вдягаєш наушники, їдеш в маршрутці, чи по дорозі на роботу, слухаєш аудіокнижку. Для чого? Ну, на рахунок цього я можу, звичайно, посперечатися відносно електронних книжок і, як то кажуть, книжки справжні, на папері, в палітурці. Але, як на мене, ну, чим більше можливостей, то, власне, це і краще. Але сьогодні мова піде не про це. Ми сьогодні поговоримо про те, що, ну, власне, я дуже хочу якось трошечки збити вас з тих стереотипів, що таке є взагалі бібліотека, особливо от наш сучасний час. Ну, ми що звикли до чого? Полиці, книжки, бібліотекар за стієчкою, та? І читач, який приходить по ті книжки в бібліотеку. Насправді все набагато ширше, насправді все набагато складніше. І ви, можливо, навіть часом не уявляєте, чим займаються сучасні бібліотекарі. Я сьогодні, саме для того, щоб показати це, або хоча б розповісти трохи про це, запросила у студію директора Хмельницької міської центральної системи бібліотек Тамару Козицьку, і насправді дуже рада бачити її в студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Тамара Степанівна, ну от так поки що ми не почали говорити, власне, про бібліотеки, та? Мені самі цікаво, от яким книжкам ви надаєте перевагу, я маю на увазі електронні, паперові, та? Ну і вже так, як то кажуть, одним реченням скажете мені і жанру якого, бо мені це цікаво, власне. Я люблю читати паперові книжки, звісно, але в дорогу беру електронну, тому що треба вибрати якісь речі, іноді це літак, звісно, треба вага. Але я дуже люблю читати книжки зараз сучасних українських письменників. Навіть якщо книжка я просто... Я поділяю вас. Дякую. Ваше вподобання. Якщо книжка просто про життя, про побут будь-якого часу, ми разом з побутом дізнаємося про ті часи якусь історію. Як жили, які були стосунки між жінками, чоловіками, яке було ставлення дітей, виховання, тобто мені дуже це подобається. І я, коли вибираю книжку, я дивлюся на формулярчик перед книжки, яку найбільше читають, то я і беру. Цікаво, до речі. Я, перш ніж ми от зараз поговоримо про один дуже цікавий проєкт, я зараз хочу сказати нашим глядачам, що є такий проєкт, він називається «Жива бібліотека». І от, власне, я була учасницею такого проєкту буквально нещодавно. І перш ніж нам Тамара Степанівна все ж таки розкаже і історію трохи, і що це за проєкт, і яка мета його, я би хотіла показати вам сюжет, який зняв Юра Корочка, наш журналіст з Подільської панорами. Цікавих історій у світі набагато більше, ніж про це написано книг, а розповідають їх люди, які самі могли би стати героями романів. На все про все 20 хвилин. За цей час віч-навіч можна погомоніти із тими, кого бачиш на сцені або ж з екрану телевізора. Дуже завжди несподівані, ну, виходить, наслідки цих зустрічей. Люди спілкуються між собою, вони знайомляться. Іноді за 20 хвилин люди, які раніше навіть не знали, один одного стають друзями. Цієї весни живими книгами були жінки, котрі зробили самих себе. Серед них підприємець Ірина Гакало. Для спілкування із читачами обрала тему «Життя після життя». Любіть Бога, служіть людям і кожен день використовувати для того, щоб подарити комусь добро. Улыбку, тепле слово. Якщо є можливість, то допомагати на всі 100 і не тратити час зря. Як розпізнати у кожному учні талант, знає вчитель Оксана Ратушняк. Каже, найважливішою є любов до дитини. Треба свою дитину, в першу чергу, любити свою дитину. І ви побачите, як ця любов буде віддаватися вам. Спробуйте. Зірковим і повсякденним життям ділиться із читачами скрипалька Майя Онищук. Каже, шлях до успіху тернистий, але ніколи не потрібно опускати руки. До мрії потрібно йти, бігти і повсти. Все зробити, і хто буде йти до цілі, він має знати, що це буде дуже важко, надзвичайно важко. Хто не йде до цілі, це дуже легко. Про телевізійну кухню розповідає наша колега, ведуча програма «Під абажуром» Наталя Поляниця. Ділиться секретами вдалого ефіру і де черпати натхнення. Я вважаю, в любові і в нових знаннях натхнення брати варто. Природність поведінки в кадрі – це в першу чергу. Тобто тут не треба нічого грати і не треба з себе нічого ставити взагалі в кадрі. Потрібно абсолютно природно поводитися.
Жива бібліотека набуває все більшої популярності, читачі самі обирають героїв, з котрими хотіли би зустрітися наступного разу. Ну от, зараз ми обов'язково будемо говорити про живу бібліотеку з Тамарою Степанівною, та? Але так як у нас прямий ефір і програма «Під абажуром» продовжує дарувати нашим глядачам книжки, то у нас сьогодні теж достатньо унікальна книжка, і я хочу, щоб Тамара Степанівна про неї розповіла. Це книжка лауреатів міської премії імені Богдана Хмельницького. За 20 років майже більше 100 людей отримали цю премію в галузі історії, культури і мистецтва. І наша бібліотечна система робила минулого року цю книжку до 20-річчя премії. І тут унікальні дані, їх залишили зовсім мало, вони не продавалися, тому людина, яка сьогодні правильно відповість на питання, отримає від нашої бібліотеки цю книжку. Яка цікавиться дійсно і історією Хмельниччини, та і її людьми. Для мене то це, наприклад, унікальна книжка, тому що дійсно тут настільки об'єм, хоч він і невеличкий, але настільки компактно розказано про 110 чоловік, я наскільки розумію, так? Так. В різних галузях тут навіть є бібліографія, що і де про них було написано, їхні видання і публікації, тобто різні люди, історія нашого міста за 20 років. От, і тепер ми поставимо нашим глядачам запитання. Для того, щоб отримати цю книжку, давайте мені її в руки, я її також потримаю за традицією, покажу нашим глядачам. Телефони на екранах ви бачите, а запитання буде звучати такого плану. В якому році в Хмельницькому була створена перша бібліотека? В якому році у Хмельницькому була відкрита перша бібліотека? Думайте і відповідайте. Телефони на екранах. Тамара Степанівна, ми давайте тепер про живу бібліотеку. Що за проєкт? Коли він почався? Хто взагалі надихнув вас на створення? Нас надихнули наші читачі, користувачі. Коли вони приходять у бібліотеку, ми давно помітили, що люди хочуть спілкуватися. Навіть зробити ксерокопію, людина прийде, іноді почуєш таку унікальну історію. І девіз нашої цієї живої бібліотеки, унікальних історій набагато більше цікавих, ніж про це написано книг. І людям хочеться саме інтелектуального спілкування. І ми вирішили, чому тільки ми маємо слухати ці всі історії, чому не поділитися з людьми. І цей проєкт, він не унікальний, тому що він вже з 2000 року, його придумали канадські студенти, для того, щоб мати можливість людям спілкуватися, для того, щоб подолати якісь стереотипи. Тобто, поки ти з людиною не починаєш говорити, ти, можливо, якось упереджено до неї ставишся, до її професії, до її способу життя. І ми теж вирішили, що в нашому світі не вистачає, в нашому місті ми бачимо спілкування і багато непорозумінь і проблем від того, що люди не можуть спілкуватися. Вони пішли у віртуальне життя. Це зовсім абсолютно. Інша паралельна реальність, яка іноді нічого не має до життя. І якщо старші люди ще спілкуються, то ми помітили, що молодь, вона коли починає спілкувати живою книжкою, іноді губиться. Вона їй легше. Я це знаю, я це відчула, бо ж до мене теж молоденькі дівчатки підсаджувалися, запитували мене. Вони дійсно достатньо були розгублені, хоча начебто вони знали, про що вони хочуть мене запитати. І для них, виходить, відкриття не тільки людини, а відкриття ефекту від живого спілкування – це завжди емоція, це завжди якісь нові знання. Можливо, ця зустріч щось змінить в житті цієї дівчини або хлопця. Тобто є вже такі цікаві приклади. Ми просимо зразу, поки емоції не вщухли, писати відгуки. Так, для того, щоб… Я вам скажу, ми їх вже провели 5 цих живих бібліотек. Вони перша була у лютому минулого року. Вже було прочитано 22 з вами книги живих. І за цей період можна сказати, що перша жива бібліотека зовсім не схожа на п'яту. Тому що ми щоразу після враховуємо зауваження книг, зауваження, побажання читачів, що би хотілося. Тобто все одно розвивається проєкт. Я просто зараз хочу навіть з глядачами також поділитися і своїми враженнями. Ви знаєте, коли я почала спілкуватися з читачами вашими, то у мене теж таке своєрідне було теж прочитання самої себе насправді. Тому що я почала піднімати ті сторінки свого життя, до яких я давно абсолютно не зверталася. Та? І почала під час розмови з людиною, почала також аналізувати, власне, а чому в моєму житті стало те чи те. Та? Тобто я також прочитувала сама себе і однозначно давала якісь поради, наскільки могла тій самій дівчинці, одній чи другій, тому що вони дійсно запитували.
Знаєте, коли виступаєш перед аудиторією, це зовсім інше. Ось Антон Довлатов був у нас теж живою книгою. Він каже, коли стаєш перед, ти думаєш, як виглядати, як правильно. А коли ти сідаєш один на один, ти можеш також залишитись. Це таке інтимне спілкування. Так, залишитись самим собою. Ти можеш задати таке питання. У нас навіть є такі правила прописані, щоб вже зовсім інтимних питань не задавати. Тобто книга має право не відповідати на якесь питання, тому що бувають зовсім різні і такі, навіть несподівані питання, але людину це турбує, і вона запитує. Тамара Степанівна, зараз давайте ще раз ми поставимо запитання нашим глядачам, тому що час впливає, ми в прямому ефірі, у нас є книжка дивовижна абсолютно, це зібрані тут 110 лауреатів міської премії імені Богдана Хмельницького, про них відомості, так що, будь ласка, вигравайте, а запитання було таке, я думаю, що ми зараз вже спробуємо дати варіанти, тому що, бачите, поки що люди розгублені. Запитання було такого плану, коли в місті Хмельницькому була відкрита перша бібліотека. Давайте ми вам дамо варіанти, скажімо, 1901 рік, 1930 рік або 1945 рік. 1901, 1930, 1945, коли вперше в Хмельницькому була відкрита бібліотека. А ми продовжуємо нашу розмову. Ще там дуже цікава історія, пов'язана з, власне, відносно живої бібліотеки, пов'язана з письменницею. Так, у нас взагалі якась містична все, що супроводжує цей проект. Ми його дуже захотіли, ми думали, як його зробити. Ми шукали в інтернеті, дивилися історію, як роблять інші в інших країнах. І випадково наша співробітниця Світлані потрапила в руки книга Мілії Іванцової «Живі книги». І коли вона її прочитала, вона була в такому захопленні, що ті питання, які ми шукали відповідь, ми знайшли в цій книгі. Ми побачили, що основна мета не провести живу бібліотеку, а наслідки, які вона дає, тобто зробити так, щоб було продовження, щоб людям вона користь приносила. Як організувати оці всі питання? Тамара Степанівна, зупиняємося, у нас є дзвінок, далі продовжуємо. Добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Я думаю, що в 1901-му. А як вас звати? Тамара Степанівна. Тамара Степанівна, абсолютно теска ваша. Ми вас вітаємо, Тамара Степанівна, ви абсолютно праві, і ви отримаєте цю книжечку, тільки вам потрібно буде прийти вже у понеділок до чергового на Володимирську 92, на Поділля-центр, і ви її отримаєте. Добре? Дякую. Тамара Степанівна, вітаємо вас, дякуємо, що ви з нами. Це найкраще вам. Продовжимо. І коли ми провели першу бібліотеку, я випадково в інтернеті побачила, що Кам'янець-Подільський на літературне побачення приїжджає Міла Іванцова. Ця письменниця. Це було перед Пасхою, це було зовсім незручний час, але ми поїхали. Поїхали з двоє наших колег, і ми спілкувалися, вона розказувала про свою творчість, про свою волонтерську діяльність. І потім ми кажемо, що розказали їй про цей проект. Вона настільки була вражена, і як її слово таке, заскочена цією новиною, ми подружилися. Вона стала давала нам деякі поради і почала відслідковувати, як ми це робимо. Потім, коли реально в цій книжці було прототип кафе в Києві, кав'ярня, де відбувалися ці зустрічі. Тобто в кав'ярні був антураж ніби як під бібліотеку, так? Ні, це не бібліотека, там дійсно була кав'ярня, і офіціанти були не бібліотекарі, а вони організовували ці зустрічі. Тобто називається «Живі книги», тобто люди приходили читати один одного. Там був письменник, який шукав якісь натхнення, шукав історії. І коли він бачив цікавих людей, він просив зведіть мене з цією людиною для того, щоб... Тобто це не обов'язково тільки спілкування. От, наприклад, у вас є якась цікава історія, і ви хочете її розказати, щось таке, що вас бентежить все життя, і про це ніхто не написав, і ви просто, якщо людина не знає, що вас запитати, ви розказуєте свою цікаву історію. Мені дуже приємно те, що от коли мені Тамара Степанівна зателефонувала і запропонувала участь у такому проєкті, то я її запитала, заради чого ви це робите, от ваша мета. І одразу у мене ніби відповідь сама собою народилася, популяризація бібліотеки, щоб дійсно люди приходили в бібліотеку. А Тамара Степанівна каже, ні,
Це, каже, відносно того має бути, щоб люди спілкувалися один з одним, щоб вони не сиділи по своїх квартирах. Давайте ми тепер далі трошечки будемо рухатись, тому що ще один унікальний проєкт, яким займаються бібліотекарі і, власне, система бібліотек центральна нашого міста, це «Моя нова поліція». Так. Я так собі думаю, де поліція, де бібліотеки? В них свої задачі, у вас свої, хоча є, звичайно, точки перетинання, але от в цьому проєкті об'єдналися певні думки і об'єдналися певні дії. Які саме? Ну, сучасна бібліотека зараз не обмежується стінами, вона виходить набагато ширше, і це одна з найбільш гнучких, ну, таких установ, яка змінюється під суспільство. І цей проєкт був всеукраїнський, «Моя нова поліція», налагодження, підтримка реформи Національної поліції в Україні. І саме на базі бібліотек організовуються зустрічі, різні заходи. І, до речі, перша жива бібліотека була саме з поліцейськими, ми робили для них, а потім вона переросла вже таку штатську бібліотеку. І виходить, що ми позвонили, я позвонила в Київ, сказала, що ми хочемо брати участь в цьому проєкті. Потім зателефонувала нашій поліції, вони були здивовані не менше, ніж ви. А коли прийшла перший раз їх Алла Пампура, прес-офіцер, вона була здивована, вона, як коли вона почула, що ми можемо запропонувати, вона одразу ж погодилась на нашу допомогу. І ми реально вже рік працюємо з новою поліцією. Вже отримали не одну відзнаку за те, що ми стали частиною команди по провадженні цієї реформи в місті Хмельницькому. У нас вже більше тисячі людей задіяно, це зустрічі. Наші бібліотеки такі, в нас виходять діти від 2 років, от є читачі старше 90. Тобто це така платформа, де можна зустрітися і з дітьми, і старшими, з пенсіонерами. Немає більше місця, де б вони могли зібратися. І поліція сама зацікавлена, щоб... У цьому контакті з людьми. Так, та? І мета цього проєкту – налагодження суспільного діалогу. Тобто знову діалог. Людям потрібно для того, щоб порозумітися, потрібно спілкуватися, долати, є якісь було предвзяте відношення. Ще є приклад, ну, наприклад, в Грузії, ви знаєте, що там поліція, всі знають, що, але не була проведена оця реформа, для, не реформа, а популяризація серед населення, і в них навіть немає такого, тому вони, вивчивши досвід, вирішили в Україні також це зробити. Це приємно. От я просто хочу вам сказати, от ми зараз, знову ж таки, розвінчуємо той міф, дійсно, той стереотип, що бібліотека – це тільки полиця з книжками, бібліотекар і читач. От, це насправді зовсім не так, і ще дуже цікава теж річ, от те, що я почула від вас попередньо, це бібліохаб. Теж дуже цікава штука. От дуже багато є дійсно людей, які активні і які хотіли би десь в якомусь приміщенні зібратися разом з такими, як і вони. Але це приміщення має бути сучасним. Там має бути інтернет, там має бути апаратура якась певна, щоб вони могли якимось чином розвивати ці свої думки і проекти. І от така кімната скоро з'явиться, власне, от у вас в бібліотеці. Ну, ми її для того і планували, тому що ви вже все сказали. Мета її саме така. Тому що ми хотіли таке приміщення, щоб воно не було схоже на читальний зал, щоб воно було такий простір безкоштовний. Тому що є в місті коворкінги, але вони всі платні. Я бачила, це такий приклад любої європейської держави. При бібліотеці є такі кімнати, хаби, де люди можуть прийти, от, наприклад, школярі, там, студенти зібратися, або якісь активісти щось обговорити, або провести, хтось вміє щось робити, майстер-клас. Або ту живу бібліотеку, щоб не робити її отак раз там. Наприклад, є замовлення, я хочу зустрітися там з директором якоїсь там телерадіокомпанії. Ми домовляємося, наприклад, цей день таку організовуємо зустріч. Тобто це має бути таке незалежне місце, де можна робити будь-що. І для того, щоб воно було, це сучасний мультимедійний простір, ми написали проєкт, він давно був написаний, ми чекали нагоди. І коли в цьому місті з'явився громадський проєкт «Бюджет участі», так. ми обов'язково взяли в ньому участь і приклали максимум зусиль, популяризували проєкт, як могли, серед знайомих, серед читачів. Нас підтримали. Це ж було і в голосуванні в інтернеті, так? Так, це було онлайн-голосування, і ми залучили всіх, і наших партнерів, всі письменники, всі знають, і всі
кажуть, я буду там перший. Тобто всі чекають, коли він буде реалізований цього року, і вони за нього вболівають так, як ніби він їхній, тому що вони його підтримували. Тобто ми не знаю, скільки тисяч разів, напевно, кожному розповідали, що це має бути, і нас дійсно підтримали, і ми дуже всім вдячні, що ми виграли, і обов'язково запрошуємо всіх на відкриття. Дякую, дякую. Я нагадаю, що вас почули. Ви заговорили про письменників, якщо ми будемо говорити от, читання, письменники. У вас ж також є фестиваль, започаткувала вже 2 роки, він існує, слово так. Єднає. Угу. Та, от розкажіть ще трошки про цей фестиваль і що таке взагалі літературний туризм. Літературний туризм – це такий цікавий авторський проєкт Лори Підгірної. Це така письменниця, вона запрошує… Знаєте, коли запрошують на презентацію книги, це одне, а вона запрошує людей, письменників, ще їм показує, наприклад, наше місто, чи те місто, яке вона запрошує, щоб їм тобто було цікаво. Тобто це письменники з інших міст, так, до нас так, приїздять? Обов'язково. А наші їдуть ще кудись, так? Так. Це в нас вже були в рамках цього, і ми коли поїхали до Міли Іванцови в рамках цього проєкту, просто як слухачі, ми познайомились з авторкою проєкту, і вона запропонувала його для нас. І вона вже привозила в нашу бібліотеку, у нас була Богдан Калемічук, Сергій Коваленко, Бесіда, була Наталка Михно. Тобто дуже цікаві такі люди, і він буде продовжуватись. От уже в квітні буде наступний гість, ми ще про це пізніше анонси будуть. Тобто це такий проєкт, а «Слово єднає» – це наш фестиваль, розумієте? Я завжди кажу, що в місті і будь-якому населеному пункті має бути право людей на інтелектуальне дозвілля. Відпочинок такий, і відпочинок, так? Так. Тому що, коли відбуваються якісь такі фестивалі, День міста, завжди, ну, більше такого розважального плану, поїсти, ну, та, це кухня, теж потрібно, концерти. Так, концерти. А от, наприклад, є письменники, ну, такі, коли, які теж готуються до цього дня, так. І в них немає площадки, де це треба, де вони можуть себе показати, результат своєї роботи. Вони ж пишуть про наше місто. Те, що вони пишуть, залишиться назавжди в історії. І ось ми придумали такий фестиваль, ініціатором був Віталій Міхалецький, ми підтримали, і ми його робимо тиждень до Дня міста, відбувається на різних локаціях і в куті, різні спілки, можна сказати, звітують, показують, що вони зробили, спілкуються, ми запрошуємо різних цікавих гостей. І в день Дня міста відбувається такий, як гала-концерт. Mm-hmm. Окремо тут увага приділяється молодим літераторам, тому що, щоб вони показали себе і найкраще. Ну, я скажу, що вони показують себе, вони стають членами спілок, вони вже щось стараються написати цікаве. Тобто це такий дійсно от майданчик і для відкриття нових імен, та, і для якогось обміну досвідом. Але найголовніше – це от інтелектуальне, духовне збагачення все ж таки якесь, та? Тому що ми беремо різне, а поетичне слово, воно взагалі дивовижне. Так, і цього року ми вже теж зробимо видання до цього фестивалю, оці кращі твори до фестивалю війдуть, ми видамо. Та? Так, угу. Тамара Степанівна, а що б ви порадили мені почитати? Ну, ви, Орела, читали «Скотний двор»? Ні, ще поки ні. От я вам раджу прочитати. Книжка виявилася така, ну, дуже цікава і сучасна. У нас у бібліотеці відбуваються такі тижні декілька разів в рік, тиждень одного автора. Коли ми зробили тиждень «Ремарка», це було щось. У нас «Ремарка» вже другий рік немає на полицях. Хорошо. Просто ми розклеїли такі наліпки, цитати. Зараз у нас відбувається тиждень Маркеса. Повернутися до класики. Наприклад, я для себе відкрила таким чином Драйзера. В школі не вивчала, і я якось мимо мене пройшло. Зараз, коли я читаю, це дійсно, ти бачиш, що історія 100 років, 200 повторюється. І вона настільки, от, я би вам радила звернутися до класики. Дякую. Вона читається повільніше, ніж сучасна література, але вона така, та, вона я дякую вам після за пораду. Смак залишає. А зараз до вас запитання, як до директора, от в своїх солодких снах, в своїх мріях, яку бібліотеку ви би хотіли мати? Ой, знаєте, зараз такі модні в Європі бібліотеки, вони по принципу супермаркета. По-перше, з дерев'яної площі. В нас дуже багато ідей. Ми просто не поміщаємося своєю діяльністю в ці маленькі приміщення, які у нас є. Хочу, щоб була вона сучасна, щоб це був такий як арт-об'єкт, як роблять в великих містах в Європі. Тобто пишається своєю бібліотекою. Я вам зараз покажу вашу мрію, чесне слово. Бібліотека Рад в Австрії. Щоб вона була така мобільна, щоб бібліотекарі, ну, не сиділи за столом, щоб вони були, знаєте, як
різні, щоб вона приходила на роботу, щодня для неї самої було цікаво, що ж сьогодні буде. Давайте подивимося. Давайте. Таке хочеться сказати, нехай мрії збуваються. Тамара Степанівна, я вам дуже дякую за участь. І я вам дякую, я вас запрошу в нашу бібліотеку, щоб ви читали все. І ще я вам дарую наліпочку. Це такий проект є, я частина змін, тому що ви теж є частиною змін, і це всі бачать. Це дуже цікаво, до речі. Дякую вам за читацький квиток. Ну і дякую за участь у програмі. І також хочу нашим глядачам побажати, ну читайте книжки, відкривайте для себе новий світ і ходіть в бібліотеки. Там все набагато цікавіше. До побачення.